Мрії здійснюються, якщо в них щиро вірити. Так цьогоріч бажання ще кількох маленьких рівнян здійснилися завдяки благодійній акції «Добро на Різдво», яку проводить Рівненський міський палац дітей та молоді. Наймолодша учасниця акції Марійка має важку хворобу легенів та тепер наймає кошти на лікування і омріяні ролики. Цей рік був чарівний. У нас було купа подарунків, купа емоцій. І ми хочемо подякувати палацу дітей та молоді за таку можливість, за прийняття участь в такому в добрі на Різдві. Хочу побажати їм натхнення, сили і особливо здоров'я. Андрійко також учасник акції «Добро на Різдво». Хлопчик через хворобу змушений навчатися вдома. Каже, мріяв про новий велосипед. Ділиться, новорічно-різдвяні свята цього року стали для нього справжньою казкою. Я хотів велосипед, бо в мене є, але він поламаний, і його не можуть відремонтувати. Вже вшосте у ПДМі проводять акцію «Добро на Різдво». Впродовж місяця всі небайдужі могли взяти участь у акції та втілити в життя чиюсь мрії. Учасниками акції стали шестеро діток – Андрій Антонюк, брати Роман та Дмитро Вишневські, 9-річний Степан Чумак, Соломія Мельник та найменша учасниця Марія Бондаренко. Ми спочатку зробили такий публічний розголос цій акції, по-перше. По-друге, ми зафіксували і зафільмували бажання діток, які хотіли отримати бажані подарунки, тобто щоб здійснилися їхні мрії. І вже почався процес. Це ми зголосили на цей процес всіх бажаючих, містян Рівного, містян регіону, тобто жителів регіону. Тобто ми зверталися до всіх. І от це саме вже шостий рік ця акція проходить, і вже рівненчани вони готові до сприйняття цієї інформації, і вони самі зголошуються допомогти, розумієте? Ніякого тиску, ніякого нічого такого не було, єдине прохання. Тобто наше завдання було познайомитися з тими дітками, які потребують допомоги. Тож омріяні подарунки для діток, а це і два велосипеди, сертифікат на сеанси іпотерапії, домашнє піаніно, хокейна клюшка та ролики, тепер радуватимуть своїх господарів щодень, а це особливе Різдво завдяки благодійній акції запам'ятається їм надовго. Юлія Рещук, Роман Шикунець, випуск новин.